Ну, почнемо з того, що коли ми побачили кадри тих маніфестів, які відбувалися в Білорусі, а особливо як реагував ОМОН, зрозуміло, що серце музиканта відгукнулося тут же. Ми з козаками написали свою пісню. На жаль, ми не можемо її поставити тут в ефірі, тому що вона містить нецензурну лексику. І називається вона словом, яке неможливо в даному випадку сказати. Але це був такий, якби, типа, наш маніфест номер 2, тому що, ну, ви знаєте, да, що маніфест – це ваш жанр. Да? Ну, знаєш, у будь-якого музиканта, у якого вже давно прокинулася громадянська позиція, є частина, яку він відводить в творчості на те, щоб писати на болючі теми. І мені дуже приємно, що таких музикантів стає все більше. От бачиш, без обмежень, Sky. Так, їх не так багато, як хотілося б. Я думаю, що українські музиканти, які проходили Майдан, а їх більшість проходило, мали би відгукнутися на ситуацію, яка відбулася в Білорусі. Тому що в Білорусі, очевидно, ситуація не є подібною до нас. Я зараз поясню, що я маю на увазі. Вона є подібною, ну, скажімо так, базово. Тобто народ Білорусі не згоден з маніпуляціями, не згоден з фальсифікаціями виборів і вийшов на вулиці показати свою незгоду. А пізніше сталося те, що стається в будь-якій країні, яка вже визріла до спроби справжньої демократії. Тобто потім виходить ОМОН, чи Беркут, як в нашому випадку, і безжально б'є, гвалтує, вбиває. Ми бачили кадри, де людину вбивають. Ось. І зрозуміло, що ми не змогли змовчати. Дуже приємно, що це зрезонувало з Станченцем, з Собчуком, з Даніляном. І, ну, ми так якось дуже за 2 дні буквально написали цю роботу. Лявон Вольський зробив переклад українською мовою, тому що була пісня написана українською повністю. Ну, ми ж не знаємо білоруський, тому був зроблений переклад. І ми захотіли, ну, відреагувати. Це, по-перше, дало би зрозуміти українському народові, що він вже чуть-чуть старший брат для Білорусі. Ми, ну, дійсно 7 років тому назад проходили цей шлях. От, а зараз... В політичному смислі, от. Старший брат, коли слышиш старший брат... Ні, ну, я теж не люблю це. Ну, скажімо так, старші. Ті, хто трошечки раніше зрозумів, що від імперії потрібно відриватися, і будь-яка влада, яка служить імперії, рано чи пізно буде скинута. Як бачите, в Білорусі це відбулося достатньо жорстко, але на сьогоднішній день ще не пройшов той час критичний, коли звичайний мирний протест перетвориться на соціальну революцію, на громадянський спротив, справжній громадянський спротив системи. Тобто ти б не називав би це революцією? Ні, зовсім ні. Ну, по-перше, білоруси, на відміну від українців, не так усвідомлюють, або не в тій кількості людей усвідомлюють, що наступним етапом боротьби буде боротьба з імперією. А це неймовірно важка боротьба, це дуже кривава боротьба, це боротьба, яка потребує сил, ресурсів і, найголовніше, віри в перемогу і в бажання по-справжньому бути незалежним. Їх попереду це чекає, можливо, не чекає, я цього не знаю, це дійсно, ну, якби чужа країна, не мені давати оцінки, що їм робити далі і давати поради. Натомість ми, як українці, ми розуміємо, що чекає Білорусі в разі, якщо вони по-справжньому скинуть диктатора Лукашенка.